Усім привіт, рада вас бачити. Покажу вам суперстильні жилетки від бренду Ляля. На нашому сайті є ось така бордова, а також чорна. Зверху у нас іде вітронепродувний матеріал. Це дуже практично та зручно. Спереду ось такі дві супервеликі накладні кишеньки. І ззаду жилеточка буквально трішечки подовжена. Зручні вирізи для ручок. Ось так жилетка виглядає ззаду. І вона зручно розчіпається на ось такий замочок з захистом шиї від прищепки. Ось так. Всередині у нас повністю йде гладесенька, приємна на дотик поліестерова підкладочка. Додатково маємо ось таку стічку-комірець для кращого захисту від холоду та вітру. І капюшончик також з поліестеровою підкладочкою. Додатково у нас є ще шарф з теплом. Ось так це виглядає, тому жилеточка буде достатньо теплесенька. Це мега зручно та практично. І вона класно виглядає, підійде абсолютно під будь-що. Зараз вам ще покажу чорну, дуже класні жилеточки. Можете собі обрати, яка вам подобається більше. І не забувайте, щоб вдало обрати розмір, заходьте на наш сайт iLoveMami.com.ua у таблицю розмірів. Вдалих вам покупок, друзі!